Жахлива аварія сталася у Рівному. На вулиці Романа Шухевича пішохід двічі потрапив під колеса автомобіля. Із множинними травмами чоловіка доставили до лікарні. Більше про це далі. Одразу під колеса двох автівок потрапив 40-річний житель Гощанщини. Чоловік переходив дорогу по пішохідному, куди зненацька вилетіла дача «Логан». Близько 18:15 на вулиці Романа Шухевича 43-річний рівнянин водій автомобіля дача «Логан» допустив наїзд на чоловіка, який перетинав проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок потужного удару чоловіка відкинуло на проїжджу частину, де його переїхав інкасатор. Після цього на нього наїхав інкасаторський автомобіль під керуванням 25-річного жителя обласного центру та кілька метрів протягнув потерпілого. Свідки одразу викликали швидку, які за лічені хвилини прибули на місце події. Вулиця темна, знайти травмованого було складно, натовп людей і багато транспортних засобів. Знайшли вони травмованого, травмований лежав на асфальті, на проїжджій частині, головою ближче до осьової лінії, лежав на животі в калюжі крові. Олег Ушкевич додає, що чоловік був без свідомості, але ознаки життя ще були, тож медики взялися за працю. Встановлено діагноз – відкрита черепно-мозкова травма, розбите обличчя, кровотеча з носа, така профузна кровотеча з носа, пальпаторно закрита травма грудної клітки, пальпаторно переломи ребер в кількох місцях із двох боків, справа і зліва. І коли його переміщали на довгу транспортувальну дошку, помітили, що в нього є перелом кісток тазу. Потерпілого у коматозному стані доставили до реанімаційного відділення, де на нього вже чекали лікарі. Станом на 12-ту годину ночі 11 листопада чоловік живий. Що ж до водіїв, то обидва були тверезі. Досудове розслідування триває. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.